Невідома отрута вклала на лікарняні ліжка 20 школярів на Хмельниччині усі учні 6-11 класів Латичівської школи. Від учора і до сьогодні із кашлем та блювотою діти звертаються до лікарень. Наразі стан більшості з них стабільний, констатують лікарі. Щоправда, двоє досі в реанімації. Рятувальники перевірили усі кабінети школи і знайшли пакет із речовиною кремового кольору у вбиральні. Наразі там працює комісія з техногенної безпеки. Заняття скасували, за справу взялися і правоохоронці. Наявні прилади, які є на озброєнні хіміко-радіологічної лабораторії Державної служби надзвичайних ситуацій, не допомогли визначити наявності, приналежності цієї речовини по її хімічному складі. Тобто ми поки що вона не ідентифікована. На території Хмельницької області таких випадків ще не фіксувалося.